моя робота вимагає тримати в голові 150 справ одночасно, взаємодіяти з великою кількістю людей, стресових ситуацій і криз, а війна додала задач, переживань та запитань. Поїхати за тисячі кілометрів від дому мотоциклом залишається для мене способом ненадовго видихнути. Розкласти по поличках ті міряди думок, що снують в голові, викинути зайве і пошукати відповіді на запитання. Другий рік поспіль, через війну я не маю змоги поїхати мотоциклом на Трансальпіну, подорожувати Грецією чи насолоджуватись новими гірськими серпантинами або проїхатись морським узбережжям. Поїздки мотоциклом по Україні силу досвіду сприймались мною як прикра і досить небезпечна необхідність доїхати до кордону. Але про гостру необхідність залишитись наодинці з мотоциклом і дорогою уже давно сигналізував мій психічний стан. А для поїздки Україною склався пазл з цілі, можливості і компанії. Війна змінила життя практично кожного з нас. І неможливість поїхати мотоциклом за кордон – це самий мінімальний її наслідок. Хтось платить ціну війни життям, здоров'ям, втратою рідних, знищеними домівками та поламаними долями. Тут не про те, кому важче, кому легше, але про те, що війна висить гнітючим фоном і йде на крок позаду кожного, де б ти не був, роблячи життя схожим на біг у воді проти течії. Чи вірно вибране поточне місце та роль у житті воюючої країни, чи достатньо докладено зусиль, як мотивувати себе і оточуючих, ці питання гостро стоять у мене від першого дня. Прагнення рішучих дій то посилюється, то змінюється апатією і розчаруванням. Намагання робити більше і краще ніколи недостатні в нинішній реальності, а нові проекти та ініціативи часто розбиваються об нонсенс системи і кривизну дзеркал. Те, що нам надважливо сьогодні, смішно і недоречно завтра. Швидкість розвитку подій не контрольована, а напрямки хаотичні. Коли звик прокладати власний шлях, тобі нікого спитати, чи вірний напрямок, що добре, а що ні, і як на тому шляху ставитись до тих чи інших подій, людей, історичних перипетій. Відповіді доводиться шукати через власну участь у своєму житті, відповідальність за свої дії та вибори, внутрішнє відчуття вірності курсу та задоволення обраними варіантами на сюжетних розвилках. Що для мене завжди працює, в будь-якій незрозумілій ситуації потрібно діяти. Не знаєш, як правильно? Роби, як знаєш. Аналізуй, покращуй результати, прислухайся, як відлунюють в душі результати твоїх дій. Що хочеться змінювати, а що окей, і як ти відповідно поступиш завтра за подібних умов. Яким має бути це завтра, де і з ким тобі бути, і що залежить від тебе, щоб саме так і відбулось. Звісно, ніколи все не йде точно по плану, і часто від нас залежить далеко не все. Просто роби, що можеш і в що віриш, вір в себе і в те, що робиш. І як каже мій товариш, пам'ятай, тобі не випаде більше, ніж ти можеш стягнути. Коли я годинами за кермом мотоцикла, змінюються картинки, погода, час доби та обстановка, оперативна пам'ять розвантажується. Думки перестають ходити по колу, непотрібні витираються, потрібні і не дуже сортуються по поличках, з'являються образи відповідей на складні запитання та місце на нові кути зору. Є мотоцикл, дорога і зв'язок з оточуючим світом через них тут і зараз. Накопичене тепло від того, що перегріває мозок до вибивання запобіжників, передається через колеса і розсіюється в сірому асфальті, в полі жовто-гарячих соняхів, димці перед заходом сонця, чудернацьких хмарах, хвилях, в вітрах, що тріпають тебе з мотоциклом, запахах холодного соснового лісу після дощу та теплого полину розігрітих степів. З кожною сотнею кілометрів відчувається накопичення втоми в тілі і порядку та простору в голові, що веде до свободи в рішеннях і виборах, додає енергії для них. Впевнений звук мотора крізь шум вітру, точне слідування мотоцикла командам, крутний момент на задньому колесі і решта його запасу під правою рукою, внутрішнє задоволення від прискорень та поворотів, запах гуми, бензину і цього конкретного мотоцикла, на якому їдеш. Так, кожен мотоцикл має свій запах, характер і зовнішність. Розв'язаю час і простір в потрібному напрямку. Це дає таку потрібну ілюзію контролю над життям та подіями навколо, яку потім намагаєшся застосовувати у власному життєвому хаосі для вибудовування порядку. За кілька днів до виїзду кристалізувалось розуміння необхідності побачити якомога більше своїми очима. Сформувати власну картину оточуючого світу в інформаційному виріз подій, точок зору, псевдоекспертних думок. Подивитись наживо на розірвану війною країну, як виглядають міста і села там, на сході, як живуть після обстрілів Вінниця і Умань, що відбувається в столиці, які настрої, чим пахне в повітрі, що на Сумщині,
На що схожі села біля кордону? Чи є там люди, про що вони говорять? Як живуть різні регіони країни у війні? Того, що відбувається зараз, ніколи не було в житті моєму і моєї країни. А мені треба знати, що ж відбувається насправді, щоб мати якісь точки опори в щоденному потоці новин, пропаганди і хайпу. І, проїхавшись, я пересвідчився, вони живуть. За кілометри від кордону з нікчемним брудним Казахстаном розмовляють українською. Там працюють комбайни, живуть люди, лагодять побиті прильотами тракторні бригади, вставляють вікна у хатах, п'ють квас за столиком біля кафе у маленьких містечках, де навіть сирени не включають, бо прилітає швидше. Вогтирці вночі не вмикають вуличне освітлення, а блокпости сильно відрізняються від тих, що на Заході чи в Центральній Україні. Війна тут зовсім близько. Але тут багато молоді, люди ж займаються щоденними справами, а ввечері гуляють в міському парку. Полтава. Неділя. Світле і чисте місто. Я тут вперше. Міст через Дніпро, підйом, центральна вулиця кільцем довкола парку. Красива молода жінка в соломяному капелюсі з надувним матрацом іде на пляж. Спекотний спокій літнього міста. Кременчук. Тут все говорить про те, що це місто працьовитих людей. Тут Дніпро особливо широкий, гарна набережна та міські пляжі, довжелезний крутий стімпанковий міст з'єднує береги ріки. Місто працює та дихає на повні груди, хоч його багато разів цілеспрямовано обстрілювали. Затишна та європейська чепурна Вінниця, приємно поблукати її лабіринтами. Старе місто в центральній частині не обтяжене новозбудованими висотками, а вулиці та проспекти тішать око доглянутою архітектурою, зеленню, увагою до деталей та відсутністю нав'язливої реклами на фасадах та трамваях. У Кам'янці-Подільському, як завжди, багато людей, величні краєвиди та затишок середньовічного міста. Ці замкові мури та каньйон бачили багато епох влад та воїн. Їм дещо дивно з сьогоднішньої суєти, але вони не подають виду, бо розуміють історичну важливість моменту. Соняхи, пшениця, кукурудза, всюди попри асфальт засіяні поля. Країна живе і рухається. Чим ближче на схід, тим більше військової техніки, обозів, військові номери на вантажівках та роздовбаних позашляховиках. Чим ближче на захід, тим більше цивільної техніки з саморобними військовими номерами і показушними лозунгами про військовий корабель. Що я знаю, напевне, моя країна живе і буде жити. Міцніше стиснувши кулаки і прикусивши губу, рідше посміхаючись та пильно прислухаючись, практично нічому не дивуючись, навчившись ховати людей та переключитись на роботу. Так, ми все ж залишаємо собі можливість посміятись, видихнути і знайти радощі в щоденному житті, бо інакше неможливо, ми не маємо права померти всередині, show must go on. Ми не зупинимось ні на мить, кожен робить, що може і продовжуватиме, незважаючи на інших, їх вибір, позицію, осуд чи схвалення. Я не буду перейматись тим, що за час війни хтось виїхав в Штати чи купив собі те, що не міг дозволити купити в мирний час. Гордо піднявся на вищі щаблі державного управління, коли в країні в принципі відсутня система притомного державного менеджменту. Одяг військову форму і отримав нагороди, не виїжджаючи далі воєнної адміністрації за тисячі кілометрів від бойових зіткнень. Хто там що краде, як користується війною у власних низьких цілях, наскільки успішно обманює себе та оточуючих, нехай це залишається вибором тих окремих людей. Я не несу за них жодної відповідальності. Існування таких людей, їх позиції і хвилі в недалекому суспільстві мені не подобається. Але вони мене не зупиняють і не впливають на напрям мого руху. Це просто ще декілька додаткових перешкод у процесі досягнення поставлених цілей. Роби, що можеш, та будь-що буде. Важливо мені тільки відповідь на запитання, що ще можна зробити. І ні в якому разі не зупинятися, хто б що не казав, і яку б зневіру не вселяли оточуючі люди та обставини. Я дякую і вклоняюсь нашим захисникам. Власне, однією з цілей поїздки було провірити друга на місці несення служби, підтримати хлопців морально та передати деякі потрібні речі, куплені коштом мотоспільноти. Люди в війську терплять значно більше незручності і змушені повністю змінити уклад свого життя. Вони не належать самі собі, і це дуже непросто. Про небезпеку участі в бойових діях зайво нагадувати. Це і так всім зрозуміло. Де бути і що робити – це і вибір кожного, як на мене, диктуватись може тільки одним. Де ти зараз ефективніший для країни і приносиш більшу користь своєю щоденною рутиною. Реалізацію власних можливостей наблизити країну до перемоги. Чесно перед самим собою, без ілюзій та виправдань. Живучи власним розумом, аналізуючи, не впадаючи в розпач та не опускаючи рук через дії інших і власні невдачі. Кожен з нас є маленьким елементом великого пазлу, який має скластися у перемогу, творення і зміцнення нашої країни.
і ніколи знову не допустити заперечення української ідентичності та самобутності, нівелювання національних та культурних цінностей, бо саме це дозволило принести в країну війну. Ваші враження від міста Кременчук? Я в захопленні. Відень ховається, чесно.